Сьогодні у Міністерстві прем'єр. На вас чекають такі новинки. Дві звізди, дві світлих повісті. Анна Марія. Дві звізди. Своєї любви, як невесомості. Прив'язана к тебе, нет никаких идей. Анна Сідакова. Прив'язана к тебе. Ты лучше всех людей. Інститутка. Коррупция. Институтка. Я дочка Мергера. Я так хочу остаться навек. Ирина Билык. Я умею любить. Сердце, обними меня взглядом. Рівно о 19:00 у Міністерстві прем'єр. Тільки на М1.